Депутати Сумської міської ради збираються вдруге за тиждень. На порядку денному питання погашення заборгованості з різниці в тарифах на тепло та воду. Ця різниця в тарифах була зафіксована на територіальній комісії обласної. Протокол направлений до Мінрегіонбуду і згідно цього закону внесені зміни до держбюджету щодо виділення цих коштів в цьому, в 2021 році. І розроблено відповідний порядок щодо використання цих коштів. І згідно цього порядку потрібне рішення сесії, щоб ці кошти підприємство отримало. Це різниця в тарифах, яка була затверджена на територіальній комісії. Уряд виділив 26 мільярдів гривень. Цих коштів, за підрахунками Кабміну, має вистачити для погашення заборгованості з різниці в тарифах підприємствам та організаціям України. 15 грудня уряд прийняв рішення закрити цю повністю ситуацію, виділити 26 мільярдів. Сподіваємося, що їх вистачить повністю на зміну цієї ситуації докорінно, тому що з 2016 року ми маємо необґрунтовані тарифи, які встановлює НКРЕКП. І ця заборгованість накопичена таким чином, що, наприклад, на нашому підприємстві «Північний промвузол», яке постачає тепло мешканців сумчан, накопичення заборгованості за відповідну сплату за газ, за енергоносії в сумі 194 без ПДВ, мільйона без ПДВ, зараз є по факту. Раніше останню різницю в тарифах ми отримали в 2017 році, це було 7 мільйонів, з них тоді тільки 3 мільйони пішло на заборгованість тарифу по КППВ. Всі ці роки ця сума накопичувалася. Держава про це розуміла, і сьогодні ними вже прийнято рішення повністю обнулити цю ситуацію, все ж таки дати можливість цю заборгованість погасити перед НАКом. До кінця року мають бути внесені зміни до держбюджету, а після питання вирішуватимуть на місцях. За рішенням обласної комісії, різницю в тарифах, яка виникла за період з 1 січня 2016 року по 1 червня 2021 року по АТ СМ НВО у сумі 193 мільйони гривень, СНАО 1,7 мільйони гривень слід погасити. Чому ми прийняли, до речі, це рішення? Ми прийняли рішення, тому що ми, Асоціація міст України, було прийнято рішення продекларувати і узгодити прийняття цієї субвенції і дати можливість юридично вирішити питання, бо якщо виникнуть якісь моменти щодо сприйняття і передачі цих коштів, ми сьогодні до цього готові, казначейством це погоджено, якщо кошти не підуть напряму, щоб ми були суб'єктом, який сьогодні, можна так, підстраховує. Далі розглядають питання прийняття до комунальної власності Сумської громади з державної земельної ділянки в міському парку імені Кожедуба. Йдеться про будівництво льодової арени зі штучним покриттям. Вартість проєкту – 160 мільйонів гривень. Для його реалізації та отримання субвенцій з державного бюджету необхідно, щоб земля була в комунальній власності. Щоб ми могли отримати субвенцію на будівництво льодової арени, ми повинні, перше, це підвести комунікації і також мати земельну ділянку. На даний момент ми можемо сказати, що до сьогодні ми земельної ділянки не мали. Чому? Тому що вона була в державній власності, тобто в адміністрації, на державному підприємстві «Хокейний клуб». Хокейний клуб України, по-моєму, так вона назвалася. Але питання вирішено таким чином, щоб для того, щоб кошти були правильно освоєні, для того, щоб потім побудований об'єкт льодова арена не передавати на баланс нашому якомусь структурному підрозділу після завершення будівництва, тому що це буде проблемний момент. Ми прийняли рішення і погодили це з адміністрацією, щоб одразу земельну ділянку, яка 70 соток була прийнята ще в 2012 році і виділена під будівництво по державному проєкту, зараз повернути в громаду, отримати субвенцію і саме за співфінансуванням з державного бюджету і з міського бюджету побудувати льодову арену в парку Кожедуба. Заголосують 29 депутатів. Рішення прийнято. Дякую всім депутатам, що вони дисципліновано зібралися, тому що на середу була сесія, сьогодні в п'ятницю знову сесія, але тут, друзі, треба працювати, і ви бачите, рік закінчується, дуже багато рішень і проблем, їх треба всі вирішувати. Наступну сесію запланували на 22 грудня. Там мають вдруге розглянути питання подовження повернення позички міськводоканалам і ухвалити бюджет на 2022 рік. Марина Карпенко, Володимир Спасьонов, АТВ.